вечора, 18.00, час новин на АТR в ефірі «Заман». 31 жовтня, 1342 день анексії Криму. У студії Скандер Маметов. Слідчі привезли Олександра Авакова, сина міністра внутрішніх справ, у НАБУ. Його підозрюють у розкраданні державних коштів. За даними НАБУ, компанія, яку пов'язують з сином Авакова, у 2015-му постачала до МВС тактичні рюкзаки для потреб АТО. За інформацією досудового слідства, рюкзаки закупили за завищеною ціною, до того ж вони не відповідали встановленим вимогам. За попередньою оцінкою, сума збитків становить 14,5 мільйонів гривень. Розслідування справи тривало 2 роки, і от нині у справі про рюкзаки детективи НАБУ затримали 3 головних підозрюваних – Олександра Авакова, колишнього заступника міністра внутрішніх справ України, та представника фірми «Переможець» тендеру з постачання рюкзаків. Їм повідомили про підозру за статтею розкрадання майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. У квартирі Авакова у Харкові детективи НАБУ провели обшук. Під час слідчих дій на 102 на відомі повідомили про буцімто замінування будинку, де розташована квартира Авакова. Тож спецпризначенці оточили квартал. Потім невідомий позвонив в поліцію, замінував дану будівлю, і працівники поліції обмежили рух. Вийшло для того, аби попередити можливий вибух. Тобто є загроза вибуху? Можливо, є. Нині у Солом'янському райсуді столиці має розпочатися засідання про обрання міри запобіжного заходу щодо сина Авакова Олександра та заступника голови МВС Сергія Чеботаря. Там перебуває наша кореспондентка Вікторія Блязова. Вона розповість нам детальніше про перебіг подій. Я плохо слышу. Віко, тобі слово. Зараз ми перебуваємо під судовою залою. Поки засідання не розпочалося, Олександра Авакова сюди не доставили. До цього ми очікували, чи подадуть все-таки матеріали про відкриття справи. Наскільки ми знаємо, Олександру Авакову оголосили підозру у розтраті та здобуванні вигоди, зловживаючи своїм положенням. САП хоче продовжити тримати Олександра Авакова під вартою з можливістю звільнення за заставу. Сума застави ж поки що невідома. Ми знаходимося біля судової зали і чекаємо, чи доставлять сюди Олександра Авакова. Поки що на цьому все. Ми і далі будемо слідкувати за розвитком подій. Ескандер. Дякуємо. Це була Вікторія Блязова із Солом'янського суду, де має розпочатися засідання щодо Олександра Авакова та Сергія Чеботаря. Намаз в ісламському центрі Аль-Раїд не буде. Тіло Аміни Акуєвої, ймовірно, повезли у інше місце, де його і поховають. Коли і де це відбудеться, не розголошують у цілях безпеки. Однак сьогодні до ісламського центру прийшли знайомі та близькі загиблої Акуєвої. Вони хотіли з нею попрощатися. Там перебуває і наша кореспондентка Ельвіна Сідбулаєва. Зараз ми знаходимося в мечеті ісламського культурного центру. Сюди після обіду мали привезти тіло бійця Аміни Акуєвої, якого вчора застрелили. Також відомо, що сюди після обіду зібралися бійці батальйону Джахарду Таєва, а також найближчі подруги Аміни Акуєвої. І нам вдалося з нею поспілкуватися, і вони бачилися з нею буквально два дні тому назад та спілкувалися саме про Україну і про те, що вона такий боєць за Україну, за незалежність України, за незалежність Чечкирі, і буде боротися до останнього. Пропоную послухати пряму мову подруги. Вона сказала, що вона усвідомлює той ризик, вона розуміє, що на них певні люди хотіли б, щоб їх не було. Вона просто свідомо готова була зустрічати той ризик. Тому що вона вважала, що та мета, яку вона собі поставила, того варта. Вона дуже вірила в майбутнє покоління України.
Більше півгодини тому назад до журналістів вийшов імам Саїд Смагілев та сказав, що тіла сюди не привезуть, тобто не буде дженезі намаз. Така інформація на даний час. Студія. Дякуємо. Це була Ельвіна Сідбулаєва. Вона перебуває в Ісламському культурному центрі Аль-Раїд, де за анонсами мало провести дженезі намаз заміною Окуєвою. Однак її поховають невідомо коли і місце не повідомляють у цілях безпеки. Дії російських спецслужб або помста Рамзана Кадирова. Такі основні версії вбивства Аміни Окуєвої розглядають правоохоронці. Про це та інші подробиці слідства телефоном телеканалу АТР повідомив радник голови МВС Зорян Шкіряк. Напад і обстріл був здійснений з автоматичної зброї «Калібр 5.45», наскільки мені відомо. Тобто, скорше за все, це автомат Калашникова. І, ймовірніше всього, вбивць було двоє. Один наводив, керував, координував, другий здійснював безпосередній обстріл. Російське слід у вбивстві Аміни Окуєвої вбачає секретар РНБО Олександр Турчинов. За його словами, Кремль, продовжуючи агресію на українському сході, розгорнув терор і в глибокому тилу. Це виклик для України, і її відповідь має бути жорсткою та адекватною, наголосив Олександр Турчинов. Сьогодні ми втратили Аміну Окуєву, яка стала справжнім героєм чеченського і українського народу. Для кожного патріота України вона стала рідною сестрою, і ворог повинен відповісти за вбивство нашої сестри. Від ранку на місці події, де розстріляли машину Аміну Окуєву та Адама Осмаєва, правоохоронці проводили слідчі дії. Територія була очеплена ще від учора. Та сьогодні близько 11 ранку звідти вивезли машину Осмаєва і зняли оточення. Лише після цього на місце змогли потрапити і журналісти. Однак офіційні коментарі слідчі поки не дають. Про перший результат роботи обіцяють повідомити вже незабаром. Повідомили лише, що нападника шукають на території Київщини. Він введений по Васильківському району і найближчих регіонах, які межують з Васильківським районом, він до цього часу триває. Його результати теж узагальнюються, і поки що ми їх не розголошуємо. Вночі Адама Осмаєва з Васильківської лікарні перевезли у центральний госпіталь МВС. Він знаходиться під посиленою охороною. Озброєні силовики не пускають сторонніх, навіть у коридор відділення. Осмаєву куля потрапила в ногу. Лікарі від коментарів відкрещуються, повідомили лише, що його життю нічого не загрожує. Йому не гірше, нормально. Який стан? Важкий, стабільний, середньої тяжкості? Я не можу цього коментувати. Він нормально себе почуває, він в свідомості, не гірше, ніж учора. Трагедія сталася вчора ввечері, о 8:30. Поліція кваліфікувала розстріл подружжя як замовне вбивство. Про обставини замаху на життя Міни Окуєвої детальніше у сюжеті. Перші постріли в селищі Гливаха почула чергова на залізничному переїзді. Пані Валентина каже, на роботу заступила о 8:00 і вже через півгодини пролунали постріли. Сильний грохот, слышала, сильний такий удар. Що я була на балконі, і от воно так взорвалося, вроді би, такий сильний грохот. Якраз поїзда не було в це час. Аміна Окуєва та Адам Осмаєв їхали в автомобілі. Вони поверталися у власний будинок під Києвом, коли по них відкрили вогонь. Кілери влаштували для подружжя засідку. Стріляли з кущів біля залізничного переїзду. За кермом автомобіля був Адам Осмаєв. Його дружина Аміна Окуєва сиділа поруч на пасажирському місці. Її вбили пострілом в голову. Адама з осколковим пораненням в ногу доправили до лікарні та прооперували. Зараз його життю нічого не загрожує. Все, розліталось вокруг мене. І попало в голову. Я скільки мог проїхав, що машина теж двигатель попали, що не знаю, остановилась. Я пытался показати першу допомогу там. В голову попали. За 200 метрів від місця трагедії виставили кордон поліції, журналістів туди не пустили. Правоохоронці наразі не встановили винних убивств Аміни Окуєвої. Їх шукають у Києві та області, оголосили план перехоплення.
хто злочинці, поки що не знаємо, але над цим працюємо. План перехоплення відповідно. Всі прилеглі області зараз працюють на встановлення і затримання злочинців. В автомобіль випустили кілька куль, заявив прокурор Київської області Дмитро Чібісов. Тривають слідчі дії, тому подробиці правоохоронці замовчують і навіть не розголошують попередньої версії вбивства. Можу сказати, що це була не одна куля. Опрацьовуються всі можливі наявні докази, зокрема застосовуються технічні засоби для фіксації виявлення. Які версії наразі розглядаються? Їх декілька. На жаль, я зараз повідомити вам не можу. Окуєва та Осмаєв брали участь у Революції Гідності та у війні на Донбасі у складі батальйону «Київ-2». Підтримували торговельну блокаду Криму. Це був вже другий напад на подружжя. 1 червня у Києві на Подолі з Окуєвою та Осмаєвим домовився зустрітися чоловік, який представився французьким журналістом. В ході розмови в автомобілі зловмисник вистрілив в Адама. У відповідь Аміна вихопила свій пістолет Макарова і зробила кілька пострілів. Після цього подружжя тривалий час було під охороною ДСО, але незадовго до нинішнього нападу її зняли. Ельвіна Саїдбулаєва, Дарина Іванютенко, Іслям Пінка, Заман, АТР. Аміна Окуєва співпрацювала з нашим телеканалом. Вона готувала до першого ефіру свою авторську програму та мала великі плани у журналістиці. Сьогодні телеканал АТР покаже першу і останню програму «Герої Кавказу» Аміни Окуєвої. Ця програма вийде в ефір сьогодні о 22 годині 15 хвилин. Постоянная борьба северокавказцев является беспримерной историей отваги и самопожертвования. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск «Заману» о 20-й годині та дізнавайтеся більше. Зараз ефір продовжить програма «Ахшам» із Любомиром Ферансом. Будьте з нами!